Две главные темы в новостных выпусках на этой неделе касаются заболевания коронавирусом и вакцинации. Коронавирус в мире не утихает, но не останавливает обороты и вакцинация от ковида. В Израиле закрывают больницы из-за нехватки инфицированных пациентов, в Штатах приближается к рекордной отметке сделанных прививок, а в Европе с вакцинацией дела идут гораздо медленнее, а это заставляет правительство вводить карантин. Франция вводит общенациональный карантин с субботы и на целый месяц. Об этом заявил президент Эммануэль Макрон в специальном телеобращении. Он подчеркнул, что республика до последнего отказывалась вводить жесткий карантин, но ускорившаяся в последнее время циркуляция вируса, а именно его британского штамма, заставила Елисейский дворец пересмотреть стратегию. 44% поступивших в реанимацию пациентов меньше 65 лет. Поэтому меры, введенные с 18 марта в 19 департаментах, с субботы распространяются на всю территорию страны. Закрытые в этих департаментах магазины и прочие учреждения закрываются везде. Комендантский час с 19 часов. И разрешение удаляться от места жительства не более чем на 10 километров. Также начинают действовать во всех остальных 77 департаментах. Учебные заведения всех уровней закрываются с понедельника на 3 недели. Пасхальные каникулы начинаются на всей территории страны с 12 апреля. А вот из Израиля сообщают, что из-за нехватки пациентов с коронавирусом закрывают ковид-отделения. Достичь такого результата удалось благодаря сверхбыстрым темпам вакцинации. В стране более половины населения, а это более 4,5 миллионов человек, получили свои две дозы. Такого показателя не достигла еще ни одна страна в мире. Еще один рекорд по количеству прививок – это Соединенные Штаты Америки. По крайней мере, одну дозу ввели уже почти 100 миллионам человек. Несмотря на такую статистику, президент Джо Байден настоятельно рекомендует американцам соблюдать карантин. А в Германии канцлер Ангела Меркель призывает людей не расслабляться перед Пасхой. По ее словам, только соблюдение правил может помочь снизить уровень заражения коронавирусом. О новых карантинных правилах в связи со стремительным распространением COVID-19 объявили в Хорватии. Отныне путешествия за границу под ограничением. А в некоторых регионах Хорватии сделали обязательным масочный режим даже просто на улице. В Украине в пятницу установлен рекорд по количеству заболеваний коронавирусом за день, уже выше осеннего – 19 893 человека. В течение нескольких дней на этой неделе увеличилось количество летальных исходов в день от коронавируса. На пятницу – 421 человек. В мировом рейтинге мы вышли на 7-е место по количеству смертей от коронавируса за один день. А что касается цифр Славутича, об этом мы поговорили с заведующей отделением первичной медико-санитарной помощи Еленой Суганякой. Цю тенденцію, яка по Україні, цю тенденцію ми спостерігаємо в місті Славутичі. Працюємо ми вже, як знаєте, вже це було декілька раз озвучено, що в нас тести беруться два рази на тиждень, тобто два рази на тиждень ми відвозимо тести, і по кількості зразків вже зрозуміло, чи є в нас ріст захворюваності, чи немає. Тому я хочу сказати, що останні два тижні ми беремо біля сотні, ну і плюс ще лікарі ФОПи, тобто десь возиться на аналіз від 120 до 150 ПЛРів. І відсоток виявлених дуже високий, ну, це від 50 до 70% ми отримуємо кожен раз позитивних. Серед них, якщо порівнювати це з минулою хвилею захворюваності, серед цих людей, у яких приходить позитивних, звісно, ми спостерігаємо більше людей працездатного віку, більш молодого віку. Якщо раніше це були люди похилого віку з супутньою патологією, то зараз це правило не спрацьовує, це в тому числі і дітки, школярі, і ті, які відвідують дитячі дошкільні заклади. Тобто, дійсно, хвиля пішла. З чим це пов'язано? Чи з новим штамом, чи з тим, що люди трошечки розслабилися? Звичайно, всі ми соціальні, ми всі спілкуємось, всі вже втомилися, але я, користуючись нагодою, прошу все ж таки розуміти, що ситуація складна, вона складна по Україні, всі ви бачите, і засоби масової інформації
нам показують, згущаючи, можливо, трошечки фарби, але тим не менше ситуація досить серйозна, тому я всіх закликаю виконувати основні правила – це носіння маски правильно, не під носом, не на підборідді, ні на одному вусі. Маску треба носити не для когось, а для себе, в першу чергу захищати себе. Ну і елементарні правила миття рук, користування санітайзерами також ніхто не відміняв. Тому бережіть себе, розраховуйте на себе, а медицина міста Славутича в крайньому випадку завжди допоможе. Також хочу сказати, що ми на сьогодні, у нас підписаний наказ стосовно збільшення ліжко-місць стаціонарі до 60. Якщо раніше ми працювали на 30 ліжок, то зараз вже є наказ про збільшення. І в будь-який момент ми готові розгортати до того, щоб забезпечити всіх максимально стаціонарною допомогою в ковідному відділенні. Також хочу сказати, що за підтримки голови КОДА Василя Володіна, наполегливості Юрія Фомичева, понеділок ми отримали 9 кисневих концентраторів, гарних концентраторів, сучасних, якісних на 10 літрів. Тобто цими концентраторами при необхідності може бути забезпечено від 9 до 18 чоловік. Тому всіх закликаю зберігати спокій, користуватися засобами індивідуального захисту, ну і поменше, звичайно, відвідувати ті місця, де є високий ризик зараження. И по опыту зарубежных стран, вакцинация сейчас практически единственный надежный барьер от распространения ковида. Пример Израиля подтверждает, что это так. Как решается вопрос по вакцинации у нас, Славутича? Будем сподіватися, що скоро ми станемо Ізраїлем номер 2. Ага. Будемо мати такі надії, але я вам розкажу, що насправді відбувається в Україні. Дефіцит насправді. Ну, дивіться, було отримано 500 тисяч вакцин Covishield. Розподіл вакцини відбувався пропорційно кількості населення. Рахуємо Славутич орієнтовно 25 тисяч, ну, хай буде так. І от я взяла, проста математика, розділила 500 тисяч доз на 43 мільйони українців. І подивилися, скільки повинен був отримати Славутич, якщо враховувати, що 25 тисяч. У мене вийшла, знаєте, яка цифра? 291 доза. Просто математично порахувати пропорційно, пропорційно кількості населення. Що маємо ми? Вакцинація у нас відбувається згідно чинного законодавства, вона регламентована наказом МОЗ України. Також була розроблена дорожня карта по щепленню, де було розділено вакцинацію на 5 етапів, чітко прописано категорії населення, які повинні вакцинуватися в кожний з етапів. Пріоритет – це був вік, тобто на першому етапі пріоритет – це було 80+, 85+, на другому етапі ми вже брали 70+. Ми почали готуватися до вакцинації відразу, як тільки про це почали говорити. Тобто всі сімейні лікарі почали формувати списки, вибирати пріоритетні категорії. Тим більше, що там не тільки ж категорії по віку, а там ще залежно від того, в якій сфері працює людина. Тобто якщо це поліція, якщо це МЧС, якщо це медичні працівники, вони йшли в першому, другому, не поза черги, вони йшли в першому, другому етапі. Значить, що було зроблено в місті Славутичі? До нас двічі приїжджала мобільна бригада. За перший раз вони вакцинували 90 осіб. Повторно, коли вони приїжджали, було вакциновано 220. І досягнення, які у нас є, це як тільки була змога відправити лікаря і медсестер на навчання, ми це зробили. На сьогодні ми маємо вже лікаря, який має дозвіл на вакцинування вакциною від COVID і навчені медсестри. І це дало нам змогу, не користуючись послугами мобільної бригади, відкривати свій пункт щеплення. Пункт щеплення, він може бути або тимчасово, це якщо, наприклад, виїжджає там працівники лікарні десь в село, вони утворюють тимчасовий. В нашому випадку у нас утворений постійно працюючий
Це не кабінет, це пункт щеплень, який складається з 3 кабінетів для щеплень і приміщення, де люди повинні чекати 30 хвилин, тобто медичні працівники за ними на протязі 30 хвилин від щеплення спостерігають. Тобто ми це все організували, у нас є навчений лікар, навчені медсестри. І коли був розподіл вакцин, ми отримали 30 доз, за один день їх відпрацювали. Коли буде наступний розподіл, я вам сказати не можу, тому що я навела вам цифри, зрозуміло, що ця вакцина розійшлась, яка була. Ми чекаємо наступної поставки. За цей час я прошу комунікувати з сімейними лікарями, тих, хто бажає щепитися, подавати, здавати про себе знати, щоб ми, чекаючи на вакцину, не втрачали час. Тобто, щоб ми продовжували формувати списки, як і з пріоритетних категорій населення, так і тих, хто хоче щепитися так званою залишковою дозою, щоб не було розливу вакцин і, відповідно, такої утилізації в раковину. Тому, читаючи звернення політиків наших місцевих, мене обурює той факт, коли говорять, що вакцинальна кампанія провалена. Вона у нас не провалена. І якщо не всі бажаючі отримували вакцини, то повірте, це не тому, що ми її десь заховали або розділили славучан на гарних та поганих. Справді, не все залежить від нас. Як тільки в регіоні з'являється вакцина, повірте, ми моніторуємо цю ситуацію і кожен раз наголошуємо про те, що Славутич – це особливе місто. Це місто, яке просто заслуговує в першу чергу на ці дози, на це щеплення. Тому це все під контролем і такого в нас немає, що ми гаємо час. Якщо перша вакцина була індійська, то повторна теж потрібна індійська? Так. А якщо китайська, то китайська? Так, бажано так. Хоча говорять про те, що це не має різниці, але бажано поки що по тим рекомендаціям, які є у нас, бажано все ж таки другу дозу робити тою же вакциною, якою була зроблена перша. И еще немного математики. Вакцинация в Украине на сегодняшний день 0,6% от всего населения Украины. В Славутичи 1,3% от населения нашего города. С вашей точки зрения, учитывая рост заболевания ковидом, локдаун в ближайшее время в Украине введут? Моя особиста думка, що локдаун не за горами, це питання часу, якщо ми з вами знову ж таки не почнемо суворо дотримуватися всіх норм і правил. Мої рекомендації для славучан – по-перше, зберігати спокій, по-друге, користуватися засобами індивідуального захисту, обробляти руки, ретельно їх мити на протязі 20 секунд теплою водою з милом і уникати місць, де є потенційний ризик зараження, тобто місць, де є велике скупчення людей. В інтернеті з'явилася жалоба, що скора допомога не приїхала і не госпіталізувала больную. Що потрібно робити заболівшим славучанам і в яких випадках вони можуть розраховувати на госпіталізацію? Я хочу пояснити, у яких випадках людина підпадає під госпіталізацію, коли вона може лікуватися амбулаторно під наглядом сімейного лікаря. Є рекомендації, які ми повинні виконувати. Тобто, якщо у людини сатурація або, грубо кажучи, кисень в крові, який вимірюється таким звичайним, досить примітивним прибором, як пульсоксиметр, це просто його треба вдягнути на вказівний або інший пальчик, вмикаючи, там кнопочка є, і він покаже, наскільки легені можуть виконувати свою основну функцію, а саме забезпечувати організм киснем. Так от, якщо падає цей показник нижче 92, це вже значить, що людина потребує кисню, тобто вона кисневозалежна. Це те, про що ми говоримо, що в нас є два варіанти кисню, або кисень цільний, який надходить з труби, або кисневий концентратор. Тобто якщо оксигенація менше 92, це значить, що людина потребує кисню, а відповідно госпіталізації. Якщо оксигенація більше 92,
І стан при цьому більш-менш нормальний. Ну, звичайно, є температура, є кашель. Це все треба оговорювати з своїм сімейним лікарем. Тобто комунікувати максимально з сімейним лікарем. І лікар, уже знаючи симптоми, ну, повірте, ми в цьому вже варимося другий рік, вже є напрацювання певні, то лікар уже знає, коли бити тривогу і говорить це пацієнту, і знає, відбирає для себе категорію пацієнтів, які потребують більше уваги. Це можуть бути люди з супутніми захворюваннями чи люди похилого віку, але, знову ж, це не завжди спрацьовували, тим не менше. Так? А якщо пацієнт відчуває високу температуру, наприклад, там до більше 39, задишку, запаморочення, тошноту, рвоту, це привід дзвонити на 103 і викликати на себе бригаду 103. В інших випадках, якщо вони не критичні, вони не загрожують життю, це комунікація з сімейним лікарем. Стосовно того, що з'явилися дописи в мережі Facebook, що не виїжджала швидка, хоча декілька раз викликали, я хочу сказати, що відсотків, мабуть, 99, що пацієнту, навіть якщо відмовляли, йому давали якісь рекомендації. Скоріш за все, це були рекомендації зв'язатися з сімейним лікарем. Тому, перш за все, треба дружити з своїм сімейним лікарем і намагатися ці всі питання вирішити. Тому що швидка не може виїжджати по кожному, якщо хтось там, вибачте, чихнув чи піднялася невисока температурка. Якщо ми почнемо так працювати, ми просто перестанемо вчасно надавати допомогу тим людям, яким вона вкрай конче необхідна. Ну і треба старатися не брати на себе функцію врача. Мені плохо, мені потрібна скора. Все-таки советувати з сімейним лікарем. Так, звичайно. Готуючись до нашої зустрічі, дивлячись на те, як відбувається у нас щеплення проти ковід, я не можу не підняти тему антирабічної вакцини, тобто яку ми закупаємо за власний кошт, яка в нас залишилася буквально зовсім-зовсім трішечки. Я розумію, що все-таки взимку менше ризику бути покусаними собаками чи котами, тобто тваринами, але тим не менше все одно цей ризик існує. І якщо є можливість у когось, хтось хоче допомогти, то, будь ласка, ми раді будемо будь-якої допомоги. Тому що за державний кошт, на жаль, ця вакцина, розподілу її немає. А наш ближайший сосед Чернигов также с понедельника усиливает карантинные ограничения. Забороняется відвідувати заклади освіти, цвинтарі у вихідні. Заклади, які продають каву та напої, продаж з вікна. Громадський транспорт працюватиме у спецрежимі. Проїзд за пропусками. Київ запровадив більш суворе обмеження. В нас немає іншого вибору, інакше будуть сотні смертей щодня. Так заявив на прес-конференції мер Кличко. З понеділка, 5 квітня, столиця закриває всі школи і дитячі садочки. Увесь громадський транспорт, іноземний і метро працюватимуть за спеціальними пропусками пасажирів, тобто виключно для перевезень працівників підприємств критичної інфраструктури. Керівники ж установ підприємств закладів мають відправити співробітників на дистанційну роботу або, кому це можливо, надати відпустки. Продуктові ярмарки припинять працювати з 1 квітня. Обмеження діятимуть як мінімум до 16 квітня. Ми запровадили обмеження, але бачимо, що ситуація не поліпшується. Медична система в Києві захлинається.